Український альянс розширює свої горизонти. І разом з такими партнерами, як Київський національний університет імені Тараса Григоровича Шевченка, як представництво фонду імені Фрідріха Наумана «За свободу в Україні», ми провели спільний науково-освітній міжнародний семінар, присвячений посттоталітарним соціумам Центрально-Східної Європи у пошуках своєї ідентичності. Такого роду заходи сприяють вибудові громадянського суспільства України, сприяють розвитку міжнародної співпраці. І що окремо хочеться підкреслити, що у нас сьогодні спікерами є відомі історики, міжнародники та дипломати. Разом ми можемо більше, тому об'єднуємося заради змін, і спільна дія – це шлях до успіху. Мені дуже було приємно, що на цьому заході, на цьому науково-освітньому семінарі були присутні багато гостей з різних країн. А це свідчить про авторитет цього науково-освітнього семінару, про важливість вивчення досвіду країн, європейських країн за ці роки. Дійсно, це дуже важливо для нашої молодої країни. 30 років – це невеличкий період, але це ще раз говорить про те, що нам треба вивчати той досвід становлення громадянського суспільства і в цілому державності в Європі. А ми йдемо в Європу, є в Європі. Temat, którym się dzisiaj zajmujemy, jest tematem bardzo ważnym. Сьогодні ми дуже важливу тему будемо розглядати. Ponieważ rola України w przestrzeni postradzieckiej jest rolą kluczową. Тому що Україна посідає ключове місце в пострадянському просторі. Kluczową dlatego, że po pierwsze w planie czysto geopolitycznym. Po pierwsze w planie geopolitycznym. Bez Ukrainy nie można odbudować Imperium Rosyjskiego tak, jak chce je odbudować Władimir Putin. Тому що без України неможливо відновити російську імперію так, як це хотів би Володимир Путін. Семінар, який ми проводимо вже в такому в офлайн форматі, не в онлайн, на відміну від попереднього, який був в листопаді, який ми проводили спільно з ГО «Український альянс», він виявився набагато цікавішим, набагато кориснішим для тих людей, які прийшли послухати ті цікаві доповіді цікавих спікерів, тому що тут не було, скажімо, суду таких наукових якихось доповідей, було більше доповіді, які були розраховані на широку публіку. В першу чергу хотілося б подякувати організаторам наукового семінару «Посттоталітарний соціум Центральної та Східної Європи в пошуках ідентичності». На мій погляд, як на погляд історика, абсолютно актуальна ця проблематика, вже шостий міжнародний семінар, і дякувати громадському об'єднанню «Український альянс», фонду Фрідріха Наумана, Київському національному університету імені Шевченка. І важливо абсолютно для молодих людей, для дослідників, для викладачів ця тема залишається абсолютно важливою в просторі осмислення минувшини і сьогодення також. Особу благодарність я хочу, звісно ж, виразити тим, хто організував вот це важливе мероприятие. Це Київський університет Шевченка, це фонд Фрідріха Наумана «За свободу» «For Freedom» і, звісно ж, моєму другу Володимиру Юрченко, як представителю Українського альянсу. Хочу звернути увагу на те, що всі ці вот організації і всі профільні учреждения, о которых я сейчас говорил, вони создають унікальну можливість для обміну мнениями по тим іншим вопросам внутрішньої і внешньої політики. Вони создають можливість для коммуникации между разными поколениями украинцев и иностранцев, которые к нам приезжают. Эта платформа создает возможность для того, чтобы люди открыто, объективно, по-демократичному, по-европейски могли выражать свою точку зрения и обосновать свою точку зрения, если они действительно в нее верят. Поэтому приходите на все мероприятия, которые будут организовываться в будущем моими партнерами, и я в том числе призываю тех, кто еще не приходил, поучаствовать, не стесняться, высказывать свою точку зрения. Это политика, это Европа. Дуже нецікаво, коли є якась тема, і вона залишає аудиторію без участі. А в нашому випадку ми так про це сказати не можемо. У нас розпочалася така жваве таке обговорення, і це не може взагалі не радувати і говорить про те, що захід все-таки відбувається на належному рівні. Щиро дякую спікерам за цікаві та змістовні доповіді, учасникам за зацікавленість нашому заході та продуктивну працю під час обговорення та цікаві дискусії, які виникали під час проведення семінару. Сподіваюся, що саме в такому ключі ми зможемо знайти загального консенсусу, яким саме має бути українське суспільство в майбутньому.